Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибунчук. І наразі ми говоримо про таке. Цими вихідними у Дніпрі знов відбудуться благодійні змагання в рамках проєкту «Спорт-наступ». Що це буде за змагання, якого формату і на що саме збиратимуться цими вихідними кошти, сьогодні ми говоримо з нашими гостями. Сьогодні у нас Олександр Осіпов, начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Вітаю вас. Та сьогодні у нас Павло Балабанов, виконуючий директор громадської організації «Стар Дніпро». Павло, вітаю вас. Добре. Ну, почнемо з такого більш загального. Олександр, розкажіть, будь ласка, які заходи плануються на цих вихідних. Розуміємо, що вони будуть відносно масовими, тому ми не повідомляємо адреси точні, так. Звичайно ж. Так. Доброго дня, колеги. Цими вихідними вже розпочався великий масштабний проєкт «Спортнаступ». Це новий івент в сучасних умовах, які зараз діють в нашій країні. Тому було департаментом гуманітарної політики запропоновано два напрямки – це арт-наступ, це по напрямку культури, та спорт-наступ, це по напрямку спорту. Цими вихідними вже пройшли змагання з дзюдо та карате, на яких було зібрано, дзюдо зібрало більше 60 тисяч гривень, а карате зібрало 24 тисячі гривень на потреби військових та перерахували на благодійний фонд оборони країни. Також стартували спортивний захід з футболу, де зареєструвалося більше 60 команд, та вони будуть проходити більш двох-трьох тижнів, та по фіналу цих змагань також будуть перераховані гроші на благодійний фонд оборони країни. Цими вихідними розпочнеться благодійний крос, легкоатлетичний крос, про який розповість мій колега. Також буде чемпіонат міста, відкритий чемпіонат міста з ММА і та з шахів. Це буде також благодійне змагання, на яких буде стартові взноси, які підуть на потребу військових, та, наприклад, як було по дзюдо, стартові взноси можуть не тільки бути на змагання, а ще це колишні спортсмени, це меценати, котрі перераховують гроші на благодійний фонд. На наступні вихідні, це 24 червня, буде масштабний турнір з художньої гімнастики, де також будуть збиратися гроші на потреби військових. Та 2 липня відбудеться тхеквондо ІТФ, де пройдуть більш 100 учасників, я думаю, будуть зареєструватися. Тому це великий масштабний проєкт, і я хочу додати, що це не тільки збір грошей на потреби військових, а це ще важливий аспект щодо відновлення учбово-тренувального процесу та відновлення спортивних напрямків змагань. Це повернення до тієї самої спортивної спільноти, до змагань та відновлення форми, так як 3 місяці майже не було ні навчально-тренувальних зборів, ні змагань. Тому це дуже важливо для спортсменів. Дякую вам. Власне, пан Павло наразі ж розкаже про благодійний крос в рамках інформації, яку ми можемо надавати. Да, мы решили присоединиться, когда узнали, что есть вот такая активность, ивент как глобальный, как спортнаступ, то, что говорил Александр. Мы как бегуны не могли остаться в стороне, и совместно с Федерацией легкой атлетики и при поддержке управления спорта предложили провести такой кросс. Для того, чтобы не только дать возможность спортсменам почувствовать какой-то соревновательный дух, но и любителям спорта, которых в городе у нас всегда было достаточно много любителей бега, а учитывая, что сейчас из многих регионов к нам приехали люди, переселенцы в город,
то провести такое мероприятие, которое будет полезно и для людей, которые любят бег, и, естественно, принести пользу для фронта, для наших славных ЗСУ. Если мы можем это сделать, то мы с удовольствием эту инициативу поддержали. Кросс будет в эту субботу. Мы планируем порядка 200 участников, что там будет на сегодняшний день. У нас уже зарегистрировано больше 100. И мы тоже дали возможность людям не только платить заявочные взносы, которые мы перечислим в фонд обороны Украины, но и тоже просто какие-то пожертвования, донаты перечислять людям, которые сейчас не в городе, не могут участвовать по какой-то причине. Мы запустили достаточно амбициозную цель, мы заявили, мы хотим собрать 300 тысяч гривен. И это будет не в рамках одного мероприятия, потому что мы планируем несколько мероприятий и какую-то реализацию мерча, то есть футболок, например, средства от которых также будут перечислены в этот фонд, плюс благотворительные аукционы, некоторые известные спортсмены поддержали, готовы выставить лоты для этих аукционов. Вот. Аукціони відбудуться також в суботу або ж потім? Аукціони, я так розумію, сьогодні-завтра ми їх анонсуємо, і от до суботи вони будуть длитися в наших соцсетях. І якщо я не прав, Олександр мене поправить, але, наскільки я знаю, Анна Рижикова предоставила свої шиповки, це наш призер Олімпійських ігор в Лондоні, вона предоставила свої шиповки, ті самі медальні в качестві лота, це такий дуже... ценная во всех смыслах вещь, и это будет один из наших главных лотов, и, наверное, сегодня-завтра мы анонсируем этот, начнем этот аукцион, и до субботы, я думаю, он будет длиться. Это надзвичайно классно, особливо, я помітила, що в Дніпрі реально формат аукціону для благодійності дуже добре заходить. Повертаючись, власне, до самого кросу, чи думали, яка буде саме відстань технічно, як це буде? Ми традиційно стараємося, щоб, учитывая, що це більше все-таки мероприятие направлено на любителей, поэтому буде несколько дистанцій. Для взрослих доступні дистанції 4,8 км. Также мы организуем соревнования для детей от самых маленьких, то есть для них будет 200 метров такая формальная дистанция, чтобы они тоже могли отметиться и почувствовать себя спортсменами. 400 метров для детей постарше, и юноши до 16 лет, у них будет 2 километра кросс. Пане Олександр, чи відомо буде... може десь п'ятницю, так, інформація щодо можливого перекриття? Так, ми... Перекриття не планується, тому що це буде по лісовій та пересіченій місцевості. Це буде, по-перше, безпечно та дуже яскраво, тому що це буде ліс, лісопосадка, тому, по-перше, зберуться вся бігова активність, яка дуже сумувала за цими біговими івентами. Пане Павло, чи очікуєте пресу і чи потрібно пресі якось акредитуватися? Нет, никакой аккредитации не нужно. Прессе всегда рады, конечно же. Мы, я думаю, там накануне, за сутки где-то объявим место, точное место проведения. С удовольствием ждем прессу, фотографа, потому что первая цель у бегунов сегодня – это собрать средства для ЗСУ, а вторая цель всегда у всех бегунов, особенно любителей, это фотографии и возможность выставить их в соцсетях. А третьим уже идет здоровье, поэтому… Преса завжди приветствується. Ви казали про мінімальний внесок. Чи можете озвучити? Так, да, мінімальний стартовий взнос заявочний – 200 гривень для взрослих і 100 гривень для дітей. Ну, хочу сказати… Символічно так. Так, да, ми как бы розуміємо, що зараз у всіх різне положення, але дуже багато людей просто відправляють більше. І багато, я говорю, особливо спортсмени, які не знаходяться в місті або не знаходяться в країні, девушки отправляют деньги просто потому что нужно. Это очень приятно. Як вважаєте, наскільки бігуни вже засумували за такими заходами? За марафоном? Мы пропустили, весь спорт пропустил, как сказал Александр, все с начала войны все находились в таком
оторванном от своего любимого дела состоянии. Никто почти не мог тренироваться, не было никаких стартов, поэтому с большим воодушевлением воспринимается любая возможная активность, и я уверен, что ну, даже возможность просто увидеться для людей – это очень ценно. Пане Олександре, також ще хочеться вас запитати детальніше про, так, ми поговорили саме про крос, ви сказали, що на вихідних ще також будуть шахи та ММА. Чому саме ці види спорту, як саме відбувається співпраця? Тобто федерації самі до вас приходять або ж ви шукаєте, як з ними співпрацювати? Ми запропонували багатьом федераціям цей проєкт «Спортнаступ». І майже всі долучилися до цієї акції, тому що, ну, по-перше, трохи дітей буде нам ну, не так багато, так як ми, звісно, проводимо масштабні чемпіонати міста або там якісь офіційні змагання, так як більшість дітей вже або за кордоном, або перебувають не в місті. Тому це буде приблизно десь до сотні дітей. Це з чемпіонатів, а з турнірів благодійних по ММА та багатоборствам. Шахи – це буде десь приблизно около 30 дітей. Художня гімнастика планується зібрати близько 200 спортсменів. Це багато. Чому, можливо, важливо наразі спорт поєднувати з благодійністю? Дивіться, це об'єднання і спорту, і благодійності, тому що я вже попередньо казав, що треба відновлювати спортивну форму для спортсменів, які будуть готуватися до змагань вищого рівня, тому що офіційно вже дозволено проведення всеукраїнських змагань серед дорослих та дітей груп під дорослими. Це десь приблизно 14-16 років. Тому це важливий аспект щодо відновлення спортивної форми. А також хочу додати щодо аукціону з шиповками Анни Рижикової. Вони будуть проводитись сам аукціон через інстаграм-сторінку президента Федерації легкої атлетики Марини Вікторівни Філатової. Я думаю, десь сьогодні або завтра буде об'явлено щодо цього аукціону. Також пізніше буде об'явлений аукціон щодо розіграшу м'яча футбольного з підписями іменитих футболістів, які були у нас у Дніпрі. Клас, це дуже надихає. Також хотілося б вас запитати, от наразі ми розуміємо, що багато дуже благодійності, малий та середній бізнес максимально, як може, допомагає нашим захисникам та переселенцям. Так, будь-які змагання, будь-який захід – це ну, неможливо без підтримки спонсорів, партнерів. Тож, ці заходи хто підтримав? Чи можете озвучити? Так, я думаю, це озвучує Павло. На крос є спонсори та підтримка. Так, є у нас теж приємно, що компанія називається. У нас традиційні наші партнери – це Петряковская вода предоставляет нам, учитывая погоду, это очень важно, они нам предоставили воду для участников. Компания MyPlay все детских магазинов поддерживает, детские забеги традиционно. Компания Elixir, это наш днепровский производитель фарм средств, также предоставляет призы для участников, для победителей кросса. До речі, чи будуть медальки, як завжди на марафонах у ці кожному участку? А медальки нам предоставляє управління спорту і Олександр благодаря Юру. Тобто є ну, традиційний симбіоз. Як же соревнування без медалей? Да. Традиційний симбіоз у нас – це ініціатива організаторів, плюс підтримка спонсорів і міських властей. То есть в этом плане я надеюсь, что у нас получится очень качественное мероприятие. Хочется, чтобы оно получилось качественным, чтобы люди окунулись в атмосферу ну, таких настоящих соревнований. Ну, я надеюсь, что у нас все получится. Чи відомо, зокрема, от ви співпрацюєте з фондом «Оборона країни», чи відомо, зокрема, на що саме підуть кошти військовим? Ця амуніція або поки що невідомо. Кошти будуть перераховані на фонд «Оборони країни», та вони
за потребою на той час, якою буде тратитися гроші. Тобто, допустим, дзюдо збирало кошти на дрони. Тобто це була потрібність на минулий вихідний, яка буде потреба на час, коли буде заява від військових, поки що невідомо. Тут такі оперативні запити відпрацьовуються, зрозуміло. У нас ще трошечки часу лишилося. Давайте наостанок звернемося до наших глядачів та їх запросимо. Звернемо увагу на те, що такі заходи – це важливо. Ну, пане Олександре, почнемо з вас, а ви тоді продовжите, пане. Всіх запрошуємо на наші бігові спортивні івенти. Спорт – це життя. Ми відновлюємо спорт у Дніпрі, тому приєднуйтесь до спортнаступу. Да, я говорил, что мы за сутки, это где-то в пятницу, мы озвучим место проведения и просто приглашаю, если вы не готовы или думаете, что вы не готовы участвовать как бегун, то приходите, поддержите нас своим присутствием, там, минимальным взносом и, возможно, у нас есть возможность зарегистрироваться прямо на арене, будет такая возможность, поэтому, может быть, вам понравится атмосфера и вы решите, что почему бы нет, почему бы не попробовать и не побежать. Поэтому всех приглашаем в субботу, следите за анонсами. Дякую вам. Дякую. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Осіп, начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, та Павло Балабанов, виконуючий директор громадської організації «Старт Дніпро». Говорили про благодійні заходи, які будуть вже цими вихідними в рамках проєкту «Спорт Наступ». Телеканал «Відкритий». Анна Гравенчук, дякую, що були з нами.